Радіо НВ. 9.24 – Це новий ранок на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю до 10-ї години. Зараз, як зазвичай, у нас блок інтерв'ю, і говорити ми будемо про те, якою могла би чи мусить стати українська армія станом на 2030 рік. У нас в гостях Іраклій Джанаша, експерт з національної безпеки та оборони Українського інституту майбутнього. Доброго ранку. Вітаю. А, перше ж питання: чому взятий горизонт планування на 30-й рік, а не на 25-й чи 48-й? Інтересне таке питання. Ми взагалі, а, про, а, коли про це думали, взагалі писати цю стратегію, почали писати її. Как-то кажут из того, что было. Но а, мы думали следующим образом: нужно идти из того, что есть и улучшать то, что а, есть. А пока к нам не подошел один умный человек и не спросил и не сказал следующую вещь, мол, а зачем исходить из того, что есть? Давайте просто запланируйте то, что нам нужно в конце. То есть а, давайте поставьте граничную линию то, что нужно, а уже до туда вы достраиваете мосты. Вот из этого и возникла стратегия Украина 2030. То есть мы исходили из старого советского понимания: давайте улучшать то, что есть, а там будет то, что будет. А нам сказали люди: мол, это идиотизм, и просто придумайте ту. граничну цель, яка вам нужна, і це отом. дещо перетинається з тезою, яку я цитував наприкінці минулої години від Олега Покульчука. Він там вжив фразу, що українська армія зараз це ну там трохи покращена радянська армія, а реформована радянська армія не зможе перемогти іншу радянську армію. Мається на увазі російська армія. Це от про це приблизно. Да, ми не хочемо, щоб зберігалось те саме. Примерно то же самое, правда, я не совсем согласен с этим изречением потом по то, что у нас проапгрейджена советская армия, потому что у нас не проапгрейджена советская армия, у нас советская армия без советского финансирования. а Советская армия без советского финансирования не сможет перем... победить советскую армию большего размера с большим финансированием. Російської Федерації. Окей, okay. які основні напрямки ви заклали от станом на 30-й рік. Тобто, окей, okay, відмовились від екстрапуляції тих ну, здобутків і проблем, які є зараз. Але от там, в 30-му році, які основні напрямки ви розглядали, з чого має складатися та сама українська армія 20:30? Uh, несколько направлений. Это либо морское, Азовське море і Чорне море. А якщо говорити про це направление, то давайте сделаем сократим как можно больше, чтобы четко понимать то, что мы имеем на данный момент. Это несколько катеров артиллерийских, которые и прямо, если не верите, посмотрите в интернете при скорости ветра от 5 метров в секунду рискуют на ровном месте перевернуться. А я уже не говорю о том, что вести огонь в этом состоянии. Это а, славно известная катера «Гюрза» и «Кентавр». И вот с этими катерами, которые мы построили за наши деньги, и мы будем а, ремонтировать. проводить обладнание в дальнейшем за наши же деньги они не ликвид, они не будут ни в каком сложно они их невозможно использовать в принципе на море, потому что волны большие и корабли просто могут перевернуться. А что нам нужно? Нам нужны ракетные катера. которые, ну, в количестве, там, грубо говоря, на Азовское море до 10 штук, чтобы они могли, а уже один катер всего лишь с одной ракетой может из себя представлять угрозу, на которую будет обращать внимание Российская Федерация. А уже одного катера будет достаточно, чтобы Российская Федерация дважды подумала, если у нее просто даже промелькнет мысль о десантировании своих войск в Мариуполе и Бердянске, а 10 катеров с 10 ракетами, вот это настоящая угроза. А это я опускаю момент с Нептуном. Нептун вообще в перспективе ожидается, что где-то 5-7 лет уйдет на то, чтобы построить один бригадный комплект. Что такое бригадный комплект? Это четыре установки Нептуна с четырьмя заряжающими машинами и с 24 ракетами. А нам нужно два таких бригадных комплекта: один на Азов, один на Черное море. Окей, це частина чор морської стратегії. Є е, е, задача. От яку задачу, на вашу думку, на 2030 рік має виконувати морська компонента української армії? Тобто можна сказати, що нам треба 10 таких то катерів, два бригадних комплекси і ще щось. Ні, це був мінімум. Це був то мінімум, то щоб что, хоча б представляти якусь угрозу для. Флота Російської Федерації, що натовські кораблі в Одесі будуть знаходитися не вічно, они рано или поздно уйду, оставив нас а А, не да. а ну, вы поняли. Окей. І все ж таки я продовжу. Я ще раз поставлю це запитання: якщо у вас є розуміння, що нам треба. Принаймні 10 таких то катерів, два бригадних комплекси з Нептунами. Для якої задачі? От яка, яка ставиться основна задача, якою вбачається основна задача на 2030 рік для морської компоненти? Утримувати узбережжя, чи чи що, чи яку зону контролювати? Акваторія, побережжя, булі того, представлення угрози, це значить, що. У американцев є очень хороше выражение The won't fuck with us. Это значит, что а, а тоді россияне пять раз подумают, прежде чем проводить какие-то провокации. Почему 26 ноября, 25 ноября прошлого года россияне так отважились захватить наши корабли? Потому что мы слабая держава, и наши корабли можно было захватить вот так вот, и никто ничего не сказал. Тобто саме через нашу слабкість на морі і стався цей інцидент захоплення в полон українських моряків. А, і взагалі тоді... нашу слабкість, не ну, тільки на морі. Не так. тільки на морі, взагалі слабкість. Окей, така позиція зрозуміла. Ем, якщо говорити не лише про морську компоненту, на що ще звертається увага в цьому дослідженні про армію 2030? А, а ще один із блоків, це наземний блок, і и... можна розбити на несколько підпунктів. Сейчас, когда я начну говорить, поначалу прозвучит как фантастика А, использование искусственного интеллекта на передовой. Что это значит? Это не значит, что там роботы прям будут ходить. Нет, это по максимуму использование потенциала дронов и видеокамер, установленных на всех участках передовой, и забрать максимально людей из передовой, наблюдателей. То есть переложить все эти функции на машины. Это даст нам 24-часовое наблюдение за всеми позициями. Уже на некоторых участках фронта я видел, своими глазами ходил туда, видел и я был реально очень удовлетворен тем, что я увидел, установлены камеры, за любым передвижением врагов наблюдается, отдается приказ и стреляется. Это прекрасно, но только на определенных участках фронта, а нужно это распределить на все участки фронта. Более того, эти системы спонсируются не за счет государства, к моему большому сожалению, а за счет волонтеров. Я да. теж чув про цю систему і бачив деякі IC4. її компоненти. Во перше, IC4, по-друге, да. була артилерійська частина, яка да. називалася Гісарта. І це все поєднується ще й з планшетами у артилерістів від армії СОС. Тобто там ціла купа різних волонтерських рухів. І цю это, штуку это будувала. Тому що та государство дано було вплячся і максимально допомогти, тому що. В першу чергу від цього виграє Україна, якщо ні це з вони можуть очень конкретно секономіть на грунтажа на жизнях наших войнослужив. А це ж теж така історія, про яку військові волонтери казали, що якщо ти можеш віддати на фронт тепловізор, то в середньому пораховано під час важких боїв один тепловізор гарантовано рятував одне життя. Принаймні за місяць, а бувало і більше. Це означає, що таким чином держава ще й економить на там посмертних виплатах чи виплатах в разі поранення, тобто навіть у такий цинічний, цинічний да, підхід холодна і нужна треба... ко всьому тому атносі. А в Санюштатах Америки ж щоб ви поняли. Именно так четко, холодно относятся к жизни военнослужащего. Почему они берегут своих военнослужащих? Не потому, что они такие демократичные и добрые. Нет, потому что в их военнослужащих вложены сотни тысяч, если не миллионы баксов. Поэтому нужно спасти эти сотни тысяч и миллионы баксов, за которые тренировали долгие месяцы и годы этого военнослужащего. У нас должна быть точно такая же система. Uh, именно поэтому uh, один из подпунктов, кстати говоря, это армии страт стратегии uh, «Армия-2030», проведение uh, профессионального военнослужащего, сокращение общего количества uh, военнослужащих 255 тысяч до того количества, которое мы сможем полностью экипировать и снабжать которые будут профессионально на, постоянной, uh, на постоянной службе, На контрактній на, на контракт на службі, добре. Ті зміни, які відбувалися в армії протягом останніх п'яти років, ну армія 2014 року небоєздатна і слабка. Це ми бачили. Та вона не була екіпірована зараз, хоча би закриті питання по формі шоломах, бронежилетах, там, харчуванню. Але були іще ще зміни: ну, наприклад, перейменування чи сформування там десантно-штурмових військ, Дові підходи до до морпіхів. чи це в ту сторону, чи станом на 2030, за вашою стратегією має бути ще якось інакше. Ну, давайте з самого початку. Армія 2014 года, как ви говорили, була в плачевному стані. У 2015-16 году силою волонтерів і мотивація вона піднялася із пепла, як Фенікс. Но стагнация, политическая стагнация 17 18 2018 и сегодня 2019 года. Приводит к тому, что мотивация наших военнослужащих падает на глазах, никаких толковых реформ там не проводится, несмотря на то, что нам говорят по телевидению и в интернете, никакие стандарты НАТО, то, что говорят, близко нету, даже близко. Я когда был там на передовой, когда я спросил у военнослужащих про стандарты НАТО, я такое наслушался, таких отборных словечек, ну просто приведу пример. Единственный раз за три года службы, когда военнослужащий услышал стандарт НАТО, это когда полковник, да, полковник пришел к ним на передовую, да, вот такую стопку бумаг, и сказал, выучите это, и отныне отмечайте, ну, там, я показал просто страниц 50 бумажек, и сказал отмечать отныне на картах так, как здесь написано. А что написано, военнослужащие понять не могут. То есть пришел в полковник, дал им стопку, вообще ничего не объясняя, и вот это все стандарты НАТО. Ничего не понятно, как отмечать, непонятно, военнослужащие сделать это не в состоянии, они отмечают старым образом. Добре, а якщо говорити про те, що має статися станом на 2030-й? я ж думаю, що на той момент стандарти НАТО теж кудись далі а... підуть. Чи ми маємо С... прагнути? Я не знаю, там ідеї цього жаб'ячого стрибка, коли ти не можеш по ходу будувати, а тобі треба перескочити кілька там стадій, як, наприклад, у Африці мобільний банкінг запрацював раніше ніж мережа банкоматів, бо фізично мережі банкоматів не було. Ну по стандартам НАТО, навіть якщо ми сейчас в сетевого момента, з цієї секунди, вприймемося і почнемо. Масово адаптірувати стандарти НАТО, то до 2030-го точно не адаптівано. 2035-й в п'ятий, лише Кра крайній випадок 2035-й, коли Україна зможе досягнути нинішніх стандартів НАТО чи вже тих, які будуть станом на 30-й в НАТО. А они постоянно меняются. Вот, от э, месяц назад, ну не месяц, где-то полгода назад, я когда проверял, было 1188 стандартов, вісімдесят восемь стандартів. Они сокращаются, добавляются, там. Они меняются постоянно, поэтому сложно говорить. Угу. Але основна ідея цих стандартів чим вона відрізняється від того, як працює українська армія, а основна ідея. Э... В понимании нашего генерального штаба и Министерства обороны это имплементирование технических показателей. Это вот шлемы, кевлары, амуниция, хотя я не знаю, как они амуницию по стандартам НАТО имплементировали, если мы до сих пор используемся советскими патронами и вооружением. Ну, я не буду про это спрашивать, хотя пытался у них спросить, но они мне ничего не ответили. Но основное понимание, если мы говорим о натовских стандартах, это принципы обучения, принципы отношения к военнослужащему. Военнослужащий — это ценность его жизни, и так четко и прописано в стандартах НАТО. Это переквалификация всех офицеров высших ланок. И когда наши офицеры высших ланок услышали эти стандарты, они очень начали пугаться. А, а, що їх такого, не а що там такого страшного ну, если... я я чув і читав про більшу ініціативність саме на конкретному місці, про більшу відповідальність кожного конкретного офіцера на своїй ділянці і можливості для такої відповідальності? Бо радянська армія передбачала на все згоду і підпис підписані папірці, і там задум військової операції, який має бути затверджений там з кількома підписами, і далі і далі і далі. Це бюрократизація. Це бюрократизація. Нельзя говорити, що в натовських військах бюрократизація. ні, то бюрократизація, к жаль, вона є свізі. И это зло неистребимое. Но если сравнивать его с нашим злом, натовское зло выглядит гораздо меньшего масштаба. А у натовских стандартах прописано, что военнослужащие должны действовать по состоянию ситуации, не спрашивая приказов от вышестоящего командования. У нас наоборот, у нас, если на нас нападают, мы должны сперва спросить, а потом ответить. Навіть так окей, продовжимо цю розмову. Іраклі раклі Джанашия, експерт з національної безпеки та оборони Українського інституту майбутнього. В нашій студії говоримо про стратегічний план. Українська армія 2030 Точніше, Україна 2030 Армія майбутнього. Після новин продовжимо. Новий Ранок на радіо НВ Останній блок нового ранку на радіо НВ принаймні на сьогодні. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю до 10-ї години. Після 10-ї, з 10-ї до 12-ї стоїть Леся Антипенко, чарівна у неї буде і рішення, точніше, не рішення Ради безпеки ООН щодо українського закону про мову, і про десант з Угорщини а об одинадцятій гостьова студія. Ми навіть напередодні говорили про те, що є ідея запровадити вищі вимоги з англійської мови для випускників шкіл із. Студентів і от тепер представники Британської ради саме про просування англійської мови, з 11 до 12 буде блок інтерв'ю у Лесі Антипенко. Ми ж продовжуємо своє інтерв'ю. Ми говоримо про дослідження, а точніше, прогноз і стратегію розвитку української армії. У мене в гостях Ірак Лейджанашия, це експерт з національної безпеки і оборони Українського інституту майбутнього. Ми закінчили попередній блок на бюрократизмах і різниці в бюрократії між арміями країн і НАТО і українською армією. Ви сказали, що там, бюрократія є всюди, але натівська бюрократія це менше зло, ніж українська. Ну, а, вона дійсно менше, ніж українська. Ну, якщо просто сравнювати з тим обліком журналов і книг, которому, грубо, который, грубо говоря, нужно заполнять ежемесячно, если не еженедельно командиру роти і командиру взводу, їх 18 штук, и, сник, и, и среди них. 15, только 15 книг по обліку військового майна разного типа і одна книга я сейчас абсолютно не шучую на полном с серлюзе прочитаю Кни... зараз ба фотографію яку мне ну, было у меня было у меня был момент а, а, когда я мог это быстренько сфотографировать не да книга обліку выдавання мыла мыття влазнита заамина білизни это не шутил сейчас я напомнюе и книга реэстрации это руху ус обликовых документов то есть книга по облику всех вот этих присчастственных документов вашемму этим должен заниматься наше военнослужаище на передке Ну, тобто, офіцер раз на тиждень має заповнити в окрему книгу, що він записав в інші книги, да. а серед цього в одній з інших книг ще й обліковувати видачу мила для помивки і трусів солдатам. Так, да, абсолютно вірно. Ну, это, кстати, это не смішно, Это абсолютно не смішно, но это показує нашу армію. Це армія сьогоднішнього типу. це реформи, і це стандарти адаптизація стандартів НАТО, ніхе ми їх не адаптували. Недавно я був на конференції. оборони, на котором нам говорили, что мы адаптировали 160 стандартов НАТО. Но я у них попросил, мол, дайте мне, пожалуйста, перечень этих стандартов. Мне сказали... Они в открытом доступе, но чтобы их получить, вы должны дать официальный запрос от вашей организации, и потом через определенное время мы вам дадим этот, эти, этот перечень. Это называется открытый, открытый доступ. Я уверен, что мне их не дадут. Но потом как-нибудь я у них запрошу. Недавно просто был. Там. Добре, ми говоримо про напрацьовану стратегію розвитку українських збройних сил. Почали з військово-морських сил, там ідеї і про Азовське море, і про чорне море. І там я ще побачив, що Україні на 30-й рік варто вийти на повний і нормальний контроль 200 морських миль, бо це виключна економічна зона України. Що для цього треба? Є розуміння, от скільки грошей ракетникатіраки будуть а, предоставлять. А, а скажем так по вот тот радиус куда может попасть ракета по вот тот радиус есть а, а, защитная грубо говоря а, наш защитная щиткай защитна Тепер до сухопутки повернемося. Ми трошки почали про це зараз. Створені нові чи там реформовані десантно-штурмові війська, війська спеціального призначення чи підрозділи спеціального призначення. Що в вашій стратегії про, про розвиток наземних сил? А наземне і воздушне кстати говоря, сили. Ми постійно говоримо про наземне, але і про воздушне теж не забывать, потому забувати, тому що з моменту початку війни ми воздухи вообще не вспомнили. Ну об этом чуть попоже. Поговорим о наземно. А что нам нужно? Вот представьте, Россия нападает вдруг внезапно со стороны Беларуси. Чем мы будем защищаться? Перекидывать войска с передка туда? Или пытаться притащить войска откуда-то из другого? На это уйдет время. Время ценное. Время, за которое Россия будет систематически убивать и отжимать наши территории. Что нужно сделать? Нужно в срочном порядке сделать бригады быстрого реагирования. Это, кстати, говорит, кстати поэтому я вспомнил я о воздушной э, технике, потому что частично это идет и воздушно-ударные бригады. Это должны быть ударные вертолеты. То есть, э, и, э, и в первую очередь вылетают они, встречают врага, а за ними должна быть колесная техника. И, опять же, не шучу, колесные танки. Колесные танки это распространенная это, тактика в Соединенных Штатах Америки. У них есть а, БТР и Страйкер. А БТР и Страйкер, а, но они на них устанавливают танковые башни. То есть они совмещают одно с другим. А почему нет? То есть БТР может быстро ехать, а еще и хорошо стрелять. Супер. А чим от... це відрізняється від десантно штурмових військ, які є зараз вони начебто теж досить швидко реагують, чи це ще швидше... швидко реагу реагувати на гук на гусеничний гусеничній і швидко реагу реагувати на колесні техніки, це дві різні речі. Колесна техніка може 100 км в час на шосе, а гусенична – 60 км в час, в момент, коли йде розговор о минутах, якщо не секундах, виграє, конечно, колесна техніка. А к тому ж маневренность колісної техніки гораздо вища, чому виснічний. Добре про стратегічні я не знаю ПВО комплекси захист з повітря. І, до речі, друга частина використання повітря. Ви вже сказали трошки про штурмові а... гелікоптери, які нам потрібні. Що в цьому сенсі передбачає стратегія розвитку 2030? тридцять? Стратегія розвідку. Во-первых, прописана в стратегії розвитку, я не знаю. На, наверное, буде везде жирним шрифтом написати що стратегія розвідка. Это значит, что это не конечный момент. Это то есть, не конец Библии, она еще редактируется, редактируется, и будет постоянно редактироваться. При том, что нам ценны любое мнение всех людей. У всех людей есть хорошие идеи, и нам нужны эти идеи. В данном случае, если возвращаться к воздушке, то нам нужна воздушка, она абсолютно мертва и она умирает на глазах. А последний случай это у нас вот на глазах уничтожен буквально на днях подписанием Приморского суда в Одесской а в Одессе аэродром военный последний последний на юге. То есть, це... а, его вывели из майна Министерства обороны, насколько я понимаю. А нет, смотрите, как обстоят дела. Был себе аэродром, но Министерство обороны каким-то магическим образом потеряло бумаги о том, что этот аэродром технически принадлежит Министерству обороны. А раз нету таких бумаг, то земля автоматически переходит куда? Она переходит в собственность города. А если оно переходит в собственность города, то уже город распоряжаться, что с ним что с ним, оно хочет дальше делать. И Приморский суд говорит, что опа, хорошо, значит, мы будем строить там жилые комплексы прямо на взлетной полосе. Цикаво, идея. Это не цікаво, это реально это, это, это ужас. Это ужас. У нас забирается еще один слой нашей обороны. Uh, это как суковица содрать очередной слой, что от него от нее останется. Uh, вот представьте: завтра на нас нападает uh, uh, с моря uh, Российская Федерация, а у нас в это время, как раз на аэродруме, строится uh, жилой комплекс, каким чем мы будем отбиваться. Какой воздушной техникой. Тобто, это означает, что на південному плацдармі Спросите, нам плацдарме потрібно... Простите, Я соврал не совсем. А на юге есть еще один а, а военный аэродром последний в Николаеве, но он меньшего размера Кульбакина. От единственное, буде нагрузка на нього. і Вся надежда буде тільки на нього. Тобто, стратегічно, якщо повернутися до там, широк, до загальної картини цього лісу, чи там військової потуги української, це означає, що на пів... на півдні мають бути забезпечені і військові аеродроми, і напевно військові сили, тобто літаки, гелікоптери, Именно. які. Ну, гелікоптери ладно. там, Грубо говоря, гелік... вертолетам не нужна злітно посадочна полоса. Они можуть обойтись без цього. А от самолетами, воно ну. Как-то необходимо, хочешь не хочешь, да, а, тем более, что в основном там стоят именно самолеты, это э, э, штурмовики э, Су-21 и Су-23 и перехватчик Су-25, кажется, и, чтобы не соврать, а, так что им хочешь не хочешь а понадобится взлетно-посадочная полоса. Добре, і тепер уже ну оскільки у нас лишилося приблизно дві хвилини, можете підвести якийсь, я не знаю, загальний підсумок. Підготували експерти своє бачення про українську армію чи збройні сили там в 2030 році. Ви сказали, що Біблія не закінчена, вона зараз пишеться, редагується і таке інше. Ано може в будь-який момент додатися, тобто воно постійно в відкритому форматі. Анобу до 2030 року буде все ще в відкритому форматі, ано все ще. Будет требовать мнения ваше, мнение всех разумных людей. А, не стоит думать, что если человек а, носит. Майку со словом експерт, у меня такой майки нету, то у него тільки хороші умні ідеї, і только у него хороші умні ідеї, а більше ні у кого нету. Це не, не правда, і тому доказательства. Окей, okay. і останнє тоді, чи передбачено, оскільки нас про це запитали слухачі, чи щось передбачено в вашій стратегії про місцеве ополчення і цю ідею да. кайстеліт, да. естонський, здається, Не зовсім. швейцарський тип, або типа, якийсь інший типа тип? типа швейцарського типа. Да, то есть абсолютно верно, это передбачано. Более того, мы когда допишем, мы его публикуем всем на прочтение. А, а, Такого же типа, но с некоторыми изменениями. То Тобто, все одно, а, ну, на выпадок вторгнення, народные массы и партизанские рух. Народные массы и не партизанский рух. Не они, а идут, а, добавляются в состав бригады, которая находится в расположении того населеного пункту. Ну, тобто це такий варіант резерва, да? Це більше не про протезацію, да. а резерв. Це як ще один запасний резерв. Добре, ну що ж, тут треба закінчувати. Ірак Ліджанаш, експерт з національної безпеки та оборони Українського інституту майбутнього, був з нами сьогодні в студії. В таких загальних рисах обговорили стратегію армії майбутнього. Україна, 2030 армія майбутнього, так називається їхня безпекова стратегія. Як сказав наш гість, Біблія не закінчує, вона ще пишеться. І тому, якщо ви маєте якісь раціональні думки, звертайтесь до авторів, вони принаймні це готові розглянути. Дякую за бесіду Абсолютно вірно. Зустрічайте зараз. З чернівну Лесю Антипенко. Мій робочий день на сьогодні вже завершено. І завтра, о сьомій ранку, як і завжди, я вас зустрічатиму добрими словами тут на радіо НВ у новому ранку. Хай щастить. Христина Роман. Торії успіху. Кілька разів я знялася заради грошей. Тоді я була молодою і дурною. Зараз я сім разів відміряю перед тим, як відрізати. Честь для дівчини дорожче. Наполягає актриса Ніколь Кідман. Її дитинство пройшло в Австралії. Вже з трьох років вона стала займатися балетом, а в початковій школі пішла до драматичного гуртка. Пізніше вона займалася в австралійському театрі для молоді. Там її талант помітили і порадили професійно зайнятися акторством. У кіно Кідман дебютувала в 14. Це була стрічка Радіо НВ.